Мобільний шпиталь для надання невідкладної та планової медичної допомоги Березногуватській лікарні передали волонтери Ротарі клуб Миколаїв. Потреба в ньому постала після того, як в липні 2022-го один із корпусів поліклініки був зруйнований російськими обстрілами. Профінансували закупівлю шпиталю організації Ротарі Клабс Фрі Крікс Ванкавер, інтернешнл спонсор Ротарі клуби зі Львова та Миколаєва. Це надасть можливість допомагати людям по маленьких селах, по тих населених пунктах, які постраждали внаслідок війни, де зараз немає можливості скористатися послугами лікарів. Обладнання, яке на сьогодні ми отримали з мобільним шпиталем, це і кисневий концентратор, і апаратура для стоматологічних втручань, і це для і монітори пацієнта, і коагулятор. Це обладнання, про яке ми навіть не могли мріяти в свій час, навіть до війни.